Садово-виноградарське товариство «Хвиля». 167 ділянок. Власниця однієї з них – Людмила Панченко. Жінка не живе тут протягом всього року. Приїжджає з Миколаєва наприкінці весни. Розповідає, проблема зі сміттям у кооперативі не перший рік, тому що немає куди його викидати. Кудись треба все це дівати. Піднімали питання, щоб поставили тут якісь ємності, які можна було б вивозити, а ми б сплачували. Людмила Панченко каже, бачила людей, які викидають сміття на стихійне звалище. Сама так не робить. Для біозалишків має компостову яму. Інший непотріб має намір спалити. Вивозять машинами і деякі кидають вздовж дороги, тому що, знову ж таки, немає збірника такого пункту збору, куди можна приїхати і викинути. Я б відвезла. Зараз у мене машини немає. Куди це вести? Буду потроху спалювати тут коло себе. А це Микола та Ольга Воронови. Розповідають, на дачі бувають часто. Загалом не менше, ніж у Миколаєві. Проблему сміття вирішують так. Припустимо, листя, гілля, все це перегниває. Його можна на купу класти, і воно пропаде. А таке сміття ми вивозимо. На звалище ми не можемо вивезти, тому що, ви розумієте, там треба гроші заплатити. А так ми вивозимо. Ми ж платимо якийсь внесок за вивезення сміття у місті. От і вивозимо. Кілька сумок виходить за тиждень-два. Ми зателефонували Олександру Кравчуку, голові садово-виноградарського товариства «Хвиля». Чоловік розповів, у членів «Хвилі» створювати звалище немає потреби. Сміття на їхній території викидають дачники з сусідніх кооперативів. Для тих, хто не має автомобіля, ми намагаємося, щоб вони складали все в одному місці. У нас є людина з машиною, яка приїжджає і збирає все це сміття. За вивезення ніхто нічого не платить. Це все за рахунок садівництва. Ті внески, які вони сплачують на рік, це все туди входить. Централізоване вивезення сміття організувати намагалися, але членів кооперативу не влаштували умови. Справа у тому, що ті, хто пропонували нам, по-перше, ціна велика, по-друге, вони раз на місяць приїжджають. Раз на місяць, ви самі розумієте. Кілька років тому не всім населеним пунктам, які зараз входять до складу Радсадівської об'єднаної територіальної громади, надавали послугу централізованого вивезення сміття, сказав голова Юрій Піньковий. Для вирішення цієї проблеми створили комунальне підприємство, яке й пропонувало свої послуги садово-виноградарському товариству «Хвиля». Не можуть домовитися два роки. Я їх збирав у себе в сільській раді, було 4 представника, я їм пропонував, вони всі казали, да, все, ми будемо співпрацювати, заключимо. Але після цього йшли до себе, проводили у себе якісь загальні збори і, на жаль, логічного завершення, нормального, цей процес нас нічого не дав. Юрій Піньковий говорить, у селі Радісний сад сміття вивозять двічі на тиждень. За це щомісяця треба платити 21 гривню 45 копійок. Членам «Хвилі» пропонували аналогічні умови, або ж готові були погодитися на будь-який інший графік вивезення. Пропонували умови надання послуг, які б вони не сказали. Тобто були надані певні розрахунки. Якщо вони хотіли, чим більше буде заїжджати туди машина для вивозу сміття з нашими робітниками, тим вища буде ціна. Вони сказали, що в нас є територія, в нас є баки, і в ці баки, там, поки вони не заповняться, нас сміття забирати не треба. Заповнилися, вони приїхали і вивезли. І самі ж запропонували раз на місяць. Ми зателефонували в управління житлово-комунального господарства Миколаївської облдержадміністрації. Отримали таку відповідь. Органи місцевого самоврядування за кошт місцевих бюджетів вивозять ці свалки. І для того, щоб запобігти їх утворенню, вони збирають підприємства, які є на території, в тому числі і голів дачних кооперативів, і проводять з ними роботу, щоб вони укладали договори і з людьми розмовляли, щоб вони не викидали поряд з дачними участками, не створювали ці свалки. Нещодавно звалище було вдвічі більшим. Пластик та скло завдяки спонсорам вдалося відсортувати та вивезти. За словами очільника Радсадівської громади Юрія Пінькового, з людьми, які не хотіли вивозити сміття, надаючи перевагу так званим безкоштовним звалищам, в одному з населених пунктів домовилися так. Було спіймані люди, які це робили, і після того, скажімо так, пішла така антиреклама і дійшло до населення, що цього робити не можна. Таким чином буде і там. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.